Ви просто вийшли на прогулянку або ж чекаєте на дуже важливий дзвінок, а заряд вашого телефону майже на нулі. Неприємна ситуація, еге ж? Віднедавна підживити свій мобільний або ж будь-який інший пристрій можна прямісінько в центрі міста, просто сидячи на лавці. Зробили таке добре діло, показали, як можна заправляти наші телефони, да, на ходу. А ви пробували? Ні, шнура немає. Я так і поняла, що це сонячна батарея. А знаєте, для чого вона? Для мобілки. Проте я ще не знаю, як заряджати, ну. Треба з собою мати пристрій, у мене такий попроще телефон. Ну, хоч би не зламали. Це саме головне, щоб берегли те, що вже маємо. 5 сонячних лавочок встановили навпроти торгового центру «Дитячий світ». В кожну вмонтований ось такий фотоелемент та USB-порт. Працюватимуть такі підзарядки в будь-яку погоду, тож не обов'язково, аби на вулиці палило сонце. А щоб вберегти систему від пошкоджень, зверху панель вкрита протиударним склом. До речі, з місцевого бюджету на них гроші не витрачали. Встановили лави за кошти місцевих підприємців. Це їх подарунок Хмельницькому до Дня міста.